В Україні 96% відходів не переробляються. Люди, споживши певний товар, упаковку просто викидають, не турбуючись про те, куди сміття потрапляє далі. В нашій країні це здебільшого сміттєзвалища. Там відходи гниють та забруднюють екосистему. Але сміття можна переробляти знову в ресурс і робити з нього нові речі. Для цього його треба навчитися сортувати і здавати на переробку. Наразі не так багато мукачівців цим займаються. Ми запитали від містян, що потрібно для того, аби вони все ж таки почали його сортувати. Якщо б були баки стояли, то всі б метали куди треба. Кожен це розуміє, але чомусь вони це не роблять. А хто робить, то це лише одиниці це все роблять. І навіть не знаю, чому люди так вони до цього всього ставляться, але це дуже-дуже добре. Можливо, знаєте, не вистачає цих баків спеціально для пластмаси, для скла, для паперу. От цього всього не вистачає. Сортую, але нікуди класти. А не знаю нікуди. Викидаю мусор. Они то так лишают, а люди берут. Ой, сделать? Я сам не могу. Я стою на улице и буду сказать, давайте сортировать. Если вышлют что-то, указ или что-то, тогда да, тогда да. Отже, загалом мукачівці не проти сортування і готові це робити, проте чекають на ініціативу зверху. А поки місцева влада думає, як навчити людей сортувати сміття, небайдужі громадяни беруть ініціативу у свої руки і намагаються вчити містян розумно поводитися з відходами. Ми вже розповідали про Ксенію Медведєву, яка в Фейсбуці ділиться інформацією стосовно того, як почати сортувати сміття. Як зазначає дівчина, є чимало громадян, які б хотіли цим займатися, однак не знають, куди подіти відходи, а тому 25 січня їм пропонують здати зібрану вторсировину біля свого будинку. Ми будемо в них забирати біля кожного будинку, в тих людей, котрі подають заявки попередні, ми в них будемо забирати вторсировину. Тобто це в основному ті люди, які якоби хотіли би сортувати, наприклад, не мають власного транспорту, не мають можливості довести, тому що пунктів не так вже й багато. І, наприклад, цей пункт, який на Крилово, він найбільший, він досить далеко від центру міста знаходиться. Тому ми вирішили допомогти таким чином людям це все просто відвести, позабирати та відвести це все. Заявки приймають до 22 січня. В спеціальній групі в месенджері йдуть подальші деталі. Вторсировина має бути чистою та сухою, зібраною відповідно до створеного списку. Також відходи мають бути поділені на загальні категорії. Макулатура – все розібране плоске, скло, пластик, зім'ятий, окремо від напоїв, окремо від хімії, метал. Віддавати можна в чому зручно – пакет, коробка тощо. Метою є, як би то подивитися, взагалі статистику, наскільки багато людей займаються сортуванням мукачеві, можливо, їх набагато більше, коли їх трішечки змотивувати або дати їм більше можливостей з транспортом, з перевезенням і так далі. Отаким чином. Тобто подивитися економіку цього всього, наскільки це буде вигідно, наскільки це взагалі можливо і доцільно в нашому місті. Нагадаємо, пунктів прийому вторсировини в Мукачеві є кілька, найбільше і на вулиці Крилова. В минулих випусках ми вже про нього розповідали. От з такого, бачите, такої кількості виходить, він важить десь 500 кілограм. Тут ви бачите вже готову до відправки на переробку сировину. От бачите, по кольорам посортовані каністри. Додамо, що в день збору можна буде здати й батарейки – до 20 одиниць з особи. Разом з тим, бажаючі зможуть зробити добровільний внесок на коробку для батарейок. До речі, невдовзі таку встановлять в одному з магазинів міста, де й коли саме, повідомимо в наших наступних випусках.